Понад півсотні власноруч створених писанок привезла до Кіровограду Олександрійська майстриня Ірина Михайлевич. Вона відтворює колекцію знаменитих писанок Володимира Ястребова, які були втрачені у воєнні роки. Саме Володимир Ястребов колекціонував єлисаветградські писанки і 120 років тому описав їх у своїй роботі, яка називається «Декілька слів про писанки». Його колекція не збереглась, однак відтворити її вирішила Олександрійська майстриня Ірина Михайлевич. Її писанки, як і в 19 столітті, створені за допомогою природних барвників із листя полину, ягід, бузини, кропиви та інших рослин. В доробку майстрині – авторські писанкарські роботи. Якщо брати наші писанки Кіровоградщини, то там присутнє чорне тло, тому що у нас земля такого кольору, а чорний колір в писанкарстві – це якраз колір землі, символ родючості, плодючості. І от я в руці тримаю писанку, яка називається «Чобітки». Вона конкретно походить із села Березівка. Це село, яке знаходиться прямо біля Смоліного. От. І називається вона «Чобітки», тому що ви бачите, що вони зображені на писанці, але насправді це сварга, яка рухається проти сонця, але от в такому вигляді вона зображена на писанці. 120 років тому Володимир Миколаєвич Ястребов написав розвідку про єлисаветградську писанку. Йому належить ініціатива збирання писанок на Єлисаветградщині. Він за покликом своєї душі об'їздив всю Єлисаветградщину і зібрав чи не найбільшу в Україні колекцію писанок.